У проєкті «Влада сумчанам» на телеканалі ТВ директор комунального підприємства «Інфосервіс» Олена Дяговець. Пані Олено, я вас вітаю. Отже, давайте в першу чергу нагадаємо нашим глядачам, що у 2014 році створене підприємство «Комунальний інфосервіс». Які його функції, в чому важливість роботи цього підприємства? Ну, взагалі, підприємство створено у 2000 році, а свою таку активну... А, ви очолили? Так, я очолила у 2014 році, і, в принципі, з цього періоду воно почало активно працювати і розвиватися. У нас два напрямки роботи наші такі найголовніші. Перший напрямок – це інформаційні послуги. В принципі, він більш зрозуміліший і відомий для сумчан, оскільки... Ми займаємося відеозйомками різних форматів, а також онлайн-трансляціями будь-яких заходів. Це заходи, починаючи з нарад міського голови і до якихось навіть творчих звітів. І в цьому році у нас був такий важливий досвід. Ми навіть знімали навчання ДСНС. Другий напрямок – це IT-сервіси, технічна підтримка як веб-ресурсів, так і комп'ютерної техніки. А також важливий напрямок нашої роботи – це система відеоспостереження. З цим напрямком він такий більш вузька спеціалізація, але ми здійснюємо підтримку сервісів Сумської міської ради. Також ми вже третій рік впровадили і підтримуємо геокадастр міста Суми. Це теж важливий такий напрямок. Ну і в принципі ми не працюємо з містянами, ми працюємо виключно з юридичними особами. В першу чергу це міська рада, її структурні підрозділи, комунальне підприємство, комунальні установи. Також ми співпрацюємо з обласною радою, з обласною державною адміністрацією. І є у нас невеликий спектр, але є і приватних компаній. Уже кілька років в Україні говорять про paperless, тобто документообіг без паперів, а чисто в електронному вигляді обмін документами, обмін інформацією і таке інше. Наскільки важливий цей напрям? І зважаючи, мабуть, також на те, що зараз громада сумська збільшилась, приєднались нові території, от навіть в цьому аспекті, от в чому важливість цифровізації оцієї вже великої громади і цієї роботи? Щодо документообігу електронного, міська рада вже давно користується, і, в принципі, всі державні органи влади, і місцеве самоврядування, і громади, вони користувалися і користуються електронним документообігом. Він не завершений, скажімо так, не 100% вже немає паперового документообігу, але основні елементи електронного документообігу, вони впроваджені. На рівні держави, дійсно, нам дуже приємно, що президент України велику увагу приділяє іменно цьому питанню, цифровізація. Навіть створено профільне міністерство. Ми слідкуємо за за його роботою і за розвитком цієї галузі. Нам відомо про 94 IT-проєкти, які мають бути втілені на території всієї держави, ну і, в принципі, в місті Суми. Наше підприємство, воно є таке, скажімо, вузької спеціалізації, але у нас працюють фахівці, які постійно мають вдосконалювати свої знання, підвищувати свою кваліфікацію, ну і, в принципі, бути, так скажемо, держати руку на пульсі, щоб мати можливість бути конкурентними у впровадженні цих сервісів саме в міській раді, саме в міській територіальній громаді. Стосовно розширення місцевого самоврядування на додаткові території, наскільки там цифрова грамотність, цифрова взагалі оця робота поширена, чи тепер уже є додатковий напрям, щоб там розвивати це? Ну, звісно, так, міська рада працює над цим питанням. Вже в цьому році і в минулому році вже було багато зроблено відкриті центри надання адміністративних послуг, які користуються державними програмами і швидше надають, скажімо, такі необхідні безпосередньо мешканцям послуги. Всі інші великі IT-проекти, вони, скажімо так, більш галузеві. На сьогодні, наскільки мені відомо, президент
президент акцентує увагу і йде багато проєктів. Взагалі об'єднання, скажімо так, всіх будівель, адміністративних будівель, які є не тільки в містах, а й в селах, в єдину мережу, щоб вони мали інтернет, в єдину телекомунікаційну мережу. Тоді, якщо коли буде побудована ця мережа, коли всі будівлі будуть мати доступ до інтернету, ці всі сервіси можна швидко і легко впроваджувати і використовувати в своїй роботі. Це єдина система державних даних, да? Я так зрозуміла. Ну, система, державні дані, всі системи, які працюють, вони мають до них доступ тільки вузькі спеціалісти. Ми ці системи як комунальне підприємство не підтримуємо, вони підтримуються на рівні держави, але користуються наші ЦНАПи ними, і ми допомагаємо, скажімо так, в налаштуванні і в підтримці цих систем уже на місцях. Ви вже зазначили про систему відеоспостереження, це надзвичайно важлива якби річ у житті міста, ну це і безпека. Це і, я не знаю, може ще якісь додаткові якби преференції, якщо вона буде впроваджена. От що робиться в цьому напрямі в Сумах? Так, я з вами згодна, що цей проєкт дуже великий проєкт і дуже важливий проєкт. Депутати минулої каденції розглядали це питання, вивчали і, в принципі, планували його реалізувати. Для реалізації, скажімо так, цього проєкту в повному обсязі треба великі кошти. І враховуючи ситуацію і в країні, і в місті Суми, немає можливості відразу виділити таку значну суму коштів. Тому депутати і міська рада, і міський голова вирішили піти поетапно і почати, скажімо так, по мірі можливості впроваджувати цю систему. Впровадження цієї системи займається наше комунальне підприємство. 2017 року ми облаштовуємо камерами відеоспостереження міські заклади, важливі місця інфраструктури, ну і адмінбудівля теж знаходяться в нашій системі. Ми майже завершили проєкт «Безпечна школа». В цьому році є вже фінансування і сподіваємося, що він буде завершений і всі заклади освіти будуть об'єднані в одну систему, відеоархів якої знаходиться у нас на наших потужностях підприємства. Також об'єднані туди будівлі, всі адмінбудівлі, ну всі великі, скажімо так, адмінбудівлі Сумської міської ради. Є декілька об'єктів благоустрою. На цей рік заплановано впровадження системи відеоспостереження на в'їздах і виїздах з міста. Це важливе питання для правоохоронних органів. У нас створена робоча група в Сумській міській раді під керівництвом секретаря міської ради. Вона працює, вона збирає інформацію, які умови мають бути створені, щоб кожен відповідальний за життєдіяльність в місті міг нею користуватися і ефективно працювати. Камери відеоспостереження, вони не потрібні не лише правоохоронним органам для, скажімо так, контролю за безпекою в місті. Цими ж камерами відеоспостереження в своїх, скажімо так, посадових обов'язках можуть використовувати і комунальні служби, і міський голова може контролювати діяльність в місті. Тому, скажімо, на цей рік запланований такий етап. Як буде далі розвиватися і реалізовуватися програма, ну, поживемо, побачимо, але дуже приємно, що депутатський корпус розуміє важливість цього питання, і я сподіваюся, що і на наступні роки буде виділено фінансування, щоб можна було її завершити. Але це тривалий етап, оскільки кошти потрібні значні і не лише на встановлення самих камер відеоспостереження, а на програмне забезпечення, яке могло ефективно і швидко використовувати той відеоархів, який є і зберігається. На сьогодні ми, як комунальне підприємство, обслуговуючи ті відеокамери, які в нас є, ми співпрацюємо із правоохоронними органами, із структурними підрозділами,
із комунальними установами на балансі, яких є ці камери відеоспостереження, і вони ефективно впливають на їхню роботу. Керівники закладів можуть використовувати в своїх цілях, як адміністрації установ. Інколи камери допомагають навіть в розкритті важких злочинів. І ця система вже, скажімо так, виправдала себе і має далі розвиватися, працювати в нашому місті. Тобто є практичний результат. Так. Ну, а якщо ми говоримо про те, що певні якісь послуги електронні вже впроваджувались, то от на сьогодні сумчани, там підприємці, от якими сервісами електронними вони можуть користуватись, ну, без заходу, скажімо, там в кабінети, в черги і так далі? Сервісів, в принципі, багато на рівні держави. Заходячи в кабінет і в додаток «Дію», вже сумчани можуть користуватися багатьма сервісами, але ці сервіси контролюються, обслуговуються на рівні держави. Місцева влада лише створює умови для, скажімо так, для їх реалізації, для можливості використовувати їх. Що стосується нашої діяльності, на цей рік уже запланований, зараз активно обговорюється проєкт «Електронний квиток». Це важливий проєкт, він буде втілений. Це тільки на комунальному транспорті, так? Так, поки що на комунальному транспорті, а далі вже, як перспектива, я думаю, що буде весь міський транспорт його використовувати. Та ж сама система відеоспостереження і проєкт «Безпечне місто», воно теж може бути використане в рамках закону і містянами в вирішенні яких своїх власних спірних питань. Вона вже потихеньку працює, сподіваємося, що в цьому році розшириться кількість об'єктів, які будуть перекриті відеоспостереженням. Геокадастр міста Суми, міської територіальної громади, він теж постійно оновлюється. Зараз стоїть завдання нанести на карту всі об'єкти, які всі населені пункти, які доєдналися до територіальної громади. Ми виконуємо суто, скажімо так, технічні послуги, всім іншим питанням займається управління архітектури. Ну і, в принципі, всі електронні сервіси, які використовує міська рада для організації своєї роботи, це електронний документообіг і інші сервіси, які допомагають налагодити контроль внутрішній, ми їх підтримуємо і, скажімо так, з кожним роком удосконалюємо. І наскільки, ну, скажімо, захист даних, які є в електронних системах, наскільки він надійний? По захист персональних даних, все програмне забезпечення, яке використовується Сумською міською радою, її структурними підрозділами, і я сподіваюся, і комунальними підприємствами, комунальними установами, воно є ліцензійне, і там обов'язково є захист персональних даних. В іншому випадку таке програмне забезпечення не може бути використане в органах місцевого самоврядування. Що стосується, є такі, зараз такий вислів, який активно використовується Міністерством цифровізації, це цифрова компетентність. Для деяких уже галузей навіть є розроблені тести для керівництва, для адміністрації закладів, які вони мають обов'язково пройти, скажімо так, перед тим, як влаштуватися на посаду, отримати цю посаду. І я думаю, що це дуже вірно і необхідно це робити, оскільки ми в своїй роботі, коли починаємо працювати, коли стартує якийсь проєкт, і ми вимушені роз'яснювати керівникам, які мають відповідають за цей напрямок роботи, про всі нюанси цього проєкту, дуже часто стикаємося з тим, що наші керівники просто кажуть: «Я не розумію, я в цьому не розуміюся, це не моє питання інше», і не вивчають це питання досконально. І тоді виникають такі ситуації, коли реалізація в одному чи іншому закладі даного проєкту не може бути з'єднана в єдиний проєкт, або не дає перспективу майбутнім проєктам, які мають бути далі втілені. І в першу чергу для покращення якості тих послуг, які надається установа чи підприємство. І тому саме ця цифрова компетентність, вона має бути вже, мабуть, в умовах сьогодення, в той час, коли в світі так активно розвиваються IT-сервіси, IT-послуги, вона має бути на першому місці.
мабуть, поруч з тим, як чи грамотно пише керівник, так, так і чи він розуміється на цих всіх сервісах. Він не має бути спеціалістом вузької спеціалізації в цьому напрямку. Він має чітко розуміти глобальні речі і перспективи того проєкту, який йому зараз по його посадовим обов'язкам треба втілити. Тому ми ще, крім того, що впроваджуємо ці сервіси технічно, ми ще намагаємося проводити таку роз'яснювальну роботу серед керівників, з великою повагою до всіх ставимося і розуміємо, що у кожного свій напрямок і свої пріоритети і можливості, так? Але намагаємося роз'яснювати, і мені б дуже хотілося, щоб керівництво міста і депутатський корпус, і заступники міського голови розуміли цю відповідальність і важливість, скажімо, цієї риси, цих можливостей у керівників, які призначаються на посади. Щодо компетенції наших працівників, то нам немає іншої можливості, як постійно навчатися, постійно розвиватися в цьому напрямку, оскільки щоденно щось з'являється нове, актуальніше, і навіть на практиці, коли ми впроваджуємо якийсь сервіс, який працює в інших містах чи взагалі в Україні, виникають нюанси, які треба враховувати самі на місці. І вже далі з'являється досвід при реалізації наступних етапів. Ми вже розуміємо, які нюанси можуть бути раніше. Наші працівники постійно навчаються, отримують сертифікати, бо іншого виходу в нас немає. Для того, щоб бути конкурентними на цьому ринку, нам треба навчатися і розвиватися. Рух вперед є. Наскільки він якісний, можливо, не все те, що планувалося навіть минулі 5 років, да, і наступні 5 років, те, що ми плануємо, ми змогли реалізувати і зможемо в наступні 5 років ці каденції депутатські реалізувати. Але розвиток підприємства є, і я впевнена, що це підприємство буде розвиватися, буде успішним, буде прибутковим. До речі, ми з 2015 року є прибутковим підприємством, і навіть сплачуємо податки на прибуток. І, в принципі, це важливо, оскільки до цього воно фактично таке збиткове було, працювало на виживання. А перспектива є, і я думаю, що з кожним роком все легше розмовляти з керівниками, з керівництвом міста про те, що наш напрямок важливий, і він має бути теж підтриманий і визначеним одним із пріоритетів розвитку міста. Ну, а я думаю, ви як користувачі і спостерігачі, скажімо, цієї ситуації, ви розумієте, що дійсно електронні сервіси, скоро ми, мабуть, взагалі вже не будемо навіть спілкуватися, да, будемо все отримувати, використовуючи ці електронні сервіси. Але це правильно, це розвиток, це знищення корупції в органах місцевого самоврядування. Ну і, в принципі, це контроль за тими функціями, які виконують посадовці. Оскільки аналіз будь-якого напрямку можна дуже швидко зробити, використовуючи електронні сервіси, надати інформацію містянам з будь-якого питання можна теж надати дуже швидко, використовуючи знову електронні сервіси, проїхати в міському транспорті, сподіваємося, як це за кордоном і в інших державах, да, Євросоюзу, можна, не маючи коштів, але маючи електронний квиток і електронну картку містянина. І я думаю, що це до цього питання ми теж повернемося. І наша державна влада, вона визначила це завдання одним із пріоритетних, і місто Суми буде теж в цьому напрямку розвиватися, впроваджувати нові сервіси. Ну, я думаю, що ми маємо бути не гіршими за інших. Бути в тренді, да? Електронна Україна, електронні Суми. Дякую за розмову. Бажаю успіху в вашій роботі.